Доброго ранку, Чернігівщина. Дякую за нього Богу та Збройним силам України. Сьогодні черговий день з купою справ. І я впевнений, що кожен з нас сьогодні свою купу обов'язково переробить. Що робиться в області? Перше. Безпекові питання. Буквально годину тому, о 6 ранку, здійснено черговий мінометний обстріл нашої території з території москальської мразоти. Ворог постійно це робить, тому у мене велике прохання, особливо до мешканців прикордонних районів області, будьте, будь ласка, обережні. Також пам'ятаємо про те, що ракети літають над Україною. Тому, будь ласка, теж будьте пильними і дотримуйтесь вимог захисту, якщо сирена, якщо є повідомлення про тривогу, будь ласка, по можливості ховайтесь в укриття. Друге, логістика. Працює в посиленому режимі служба автомобільних доріг. Відповідно, ремонтуються дороги, які критичні, які були пошкоджені. І ми робимо все для того, щоб логістика вже найближчим часом стала ще зручніша з обласним центром. Розмінування. Рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій теж працюють в посиленому режимі. Розміновано вже дуже багато, але попереду ще теж багато роботи. Але вже багато брудної території, яку залишила по собі москальська мразота, наші рятувальники розмінували. За що їм дуже дякую. Пасажирське сполучення відновлюється. Я дуже дякую тим громадам, які відновили своє міське, приміське сполучення. І дуже наполягаю і вимагаю від тих громад, які цього ще не зробили, але там, де питання актуальне, зробити це якнайшвидше. Вам ніхто і нічого не заважає це зробити. Тому, будь ласка, я дякую комунальникам за роботу, дякую Обленерго, яке відновлює мережі дуже швидкими темпами, дякую Чернігівгазу, дякую нашим медикам і дякую нашим фантастичним волонтерам. Вірю в Бога і в Збройні Сили України. Вперед до роботи. З Богом!